Погоня за наркоманом. В Кіровограді даївці затримали водія, що керував машиною в стані наркотичного сп'яніння. Побачивши інспекторів, він став втікати. Правоохоронці почали переслідування. Втікача спинило, коли той намагався сховатися в глухій вуличці. Поведінка кермувальника, стверджують даївці, була неадекватна. Зіниці розширені, стан збуджений. Під час розмови 30-річний чоловік знову спробував втекти, вже кинувши авто. Проте його затримали. В кишені куртки водія знайшли 12 пігулок, які направили на дослідження. Чоловіка відвезли в наркодиспансер, а машину забрали на штрафмайданчик.